Повернути профспілкам конституційне право подавати свої законопроекти до Верховної Ради. З такою ініціативою виступив голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Це дасть змогу мільйонам людей самим впливати на підвищення соцстандартів, зазначив політик. Корумпований парламент, на жаль, таке право, яке було передбачено Конституцією, профспілок забрав. Сьогодні, коли приймається рішення про зміну Конституції і надання права для простих громадян бути ініціаторами законопроекту, треба скористатися нагодою і повернути профспілкам право ініціювати свої законопроекти. І першими законопроектами, які ініціюють профспілки, обов'язково будуть закони про підвищення зарплати, підвищення пенсій і зменшення тарифів.